Так що ж ми сьогодні святкуємо з вами? Хто що хоче, то і святкує. Бог не віднімає нашу волю. Якщо хтось хоче святкувати зелені свята, будь ласка, хай святкує зелені свята. Якщо хтось святкувати хоче зійшестя Духа Святого, будь ласка, святкуйте. Але саме головне, щоб ми розуміли, а що це за свято? В чому основа цього свята? Виявляється, це свято було започатковано дуже-дуже давно. І ми з вами сьогодні зробимо такий коротенький екскурс і порівняння тих історій, які траплялися в Старому Заповіді, вони стосуються народу Ізраїля, і ті події, які сталися для всього людства, вони так само записані в Божому Слові. Але знаєте, якщо вам Бог не відкриє якогось розуміння, то ніякий проповідник не зможе цього зробити. Тому я запрошую вас, ви просто зараз схиліть свої голови і в простоті молитви попросіть, щоб Дух Святий через те, що ви почуєте, дав істинне розуміння того, а що ж насправді відбулося в світі. Що ж це за подія, який вона мала вплив на все людство, які зміни прийшли на людство. Алілуя, Господи, ми зараз приходимо до Тебе в молитві. Ми просимо, щоб Дух Святий, який день П'ятидесятниці зійшов на цю землю, який війшов в людей, які увірували в Ісуса Христа, щоб саме Він дав правильне розуміння тим речам, які ми будемо досліджувати, тим речам, які відбулися на цьому світі, про ті зміни, які відбулися на цьому світі. Господи, тільки Ти один нам можеш відкрити істину. Просим Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дай нам роз'яснення і розуміння, щоб ми правильно підходили до цих розумінь, щоб ми славили і величали Тебе, бо все, що відбувається на цьому світі, воно прийшло від Тебе. І воно повернеться до Тебе в великій могутній славі. Славі нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отже, спочатку ми торкнемося трошечки речей, які нам дає Старий Заповіт. Є іудейське свято, яке називається Шавуот. Це тижні перекладається на нашу мову. Для визначення дати святкування цього великого свята, другий день після Пасхи відраховують 7 тижнів, як написано в Старому Заповіті. Шавуот присвячений великій події в житті єврейського народу. Вони отримали Сінайські откровення, або інакше ми ще кажемо, заповіді Божі. На цей день після виходу євреїв із Єгипту, це був 50-й день після виходу євреїв з Єгипту, на горі Сінай Господь дарував їм Тору, або п'ятикнижжя Моїсея, або заповіді, 10 заповідей Господні. Побутує також інше пояснення цього свята. Воно називається Швуот, це клятва. І розуміння дає, що народ Ізраїля дав собі перед Богом обітницю в тому, щоб дотримуватись цих заповідей, які вони отримали. А Всевишній поклявся, що не змінить вибраний народ на інший народ, якщо вони так чи інакше не будуть дотримуватися своїх обітниць. Вважається, що Песах і Шавуот символізують початок і кінець шляху, як в Біблії написано, Альфа і Омега, початок і кінець. Початок – це вихід народу євреїв з єгипетського рабства, і кінець – вони отримали духовні закони, які їм допомагали жити, які їм розкривали правильне розуміння, що таке добро і зло, що таке послух, що таке негативні речі, які трапляються в характерах наших. І вони мали можливість з того часу дотримуватись цих законів.
Так само Шавуот ще називають святом жнив і перших плодів. І в Ізраїлі саме в цю пору, коли святкується День П'ятидесятниці, в Торі згадуються ті плоди – пшениця, виноград, інжир, гранат, маслини, фініки. Це всі ті плоди, які рясно Бог благословляв, і вони зростали на території ізраїльського народу. І так само в ті дні синагогу прикрашали зеленню і квітами. Як правило, приносять по дві хали, як жертву, які випечені з борошна, першого обмолоту пшениці, і кращі плоди нового врожаю. Між тими святами існує дуже тісний зв'язок. Як відомо, в Песах євреї від Бога отримали свободу, а в Шавуот вони отримали закон. На свято Шавуот є єврейська традиція, коли читаються Божі заповіді. В цей час євреї згадують про Божі заповіді і дають, оновлюють ту обітницю, яку вони давали раніше, в тому, щоб свято додержуватись тих заповідей, виконувати їх і бути чистими в очах Господа. Кожен єврей і кожна громада відновлюють свої обов'язки, читаючи в цей час заповіти. Так само в Шавуот читається книга Рут. Це дуже цікава історична книга, яка нам розказує про те, що Рут після смерті свого чоловіка не залишила свою свекруху Наомі, яка була з роду єврейського, а повернулися разом з нею і прийняла віру юдейську, і від неї пішов цар Давид. Крім того, євреї в це свято здійснюють паломництво в Єрусалим. Раніше таке в них була така назва «Шалош Регалім» – це три дня паломництва. В книзі «Вихід» написано, що три рази на рік кожен єврей повинен був здійснити паломництво в святі місця. Сьогодні, в цей день, будинки і синагоги прикрашають зеленню, квітами, готується смачна їжа, можливо, так от після тих свят, які відбувалися ще багато років тому, пішло оце таке розуміння, яке прийшло до нас, зелені свята. Хоча ми знаємо, що зелені свята – це є язичницьке свято, яке не має жодного стосунку до Бога, воно має стосунок до збирання тих плодів, які Бог благословляв, щоб вродила земля. Тепер давайте перейдемо на наші часи. Величніший день Пасхи. Він продовжується і звершується не менш таким світлим святом, як свято П'ятидесятниці. Чому П'ятидесятниця? Тому що саме це 50-й день після Пасхи. І поруч з Різдвом Христовим, з Воскресінням Ісуса Христа, День П'ятидесятниці вважається одним з найбільших, найшанованіших християнських свят. День П'ятидесятниці саме Святий Дух помазує апостолів і проповідників на Христове благовістя. Народилась і почала із своє існування Христова Церква. Вона так само була народжена в День П'ятидесятниці. Я зараз не привожу вам конкретні уривки з Біблії, але якщо ви візьмете книгу «Дії святих апостолів», ви все це, що я вам говорю, там прочитаєте. І ви це все зрозумієте набагато глибше, ніж те, що я можу там за декілька хвилин вам розказати. Про Святий Дух, третя особа Святої Трійці,
майже нічого не знали в Святому Заповіті. Ми читаємо в Старому Заповіті, що такі видатні фігури, як Ной, Авраам, Ісак, Яків, Давид, вони сповнювались цим духом, вони в потрібну мить свого життя для виконання якоїсь конкретної цілі, мети, яку Бог ставив перед ним. Вони отримували цю силу Святого Духа, щоб можна було виконати правильний в істині те, що надавав їм Бог. А в день П'ятидесятниці Святий Дух, ми знаємо, злинув на всіх апостолів, які однокупно зібрались, молились, і Святий Дух на них зійшов у вигляді вогню. Дуже цікаво, можна порівняти, що коли було хрещення Ісуса Христа, то Біблія нам говорить, що Святий Дух так лагідно і тихо зійшов у виді голуба. Ми знаємо, що голуб – це символ миру. Але в день П'ятидесятниці Святий Дух зійшов у вигляді вогню. Відчуваєте різницю? Мирно прийшов Святий Дух, показався, і він, другий варіант, він зійшов. І він зійшов, і ми бачимо, що сталося в житті, в серцях, в душі людей, які прийняли цього Святого Духа, сталися разючі зміни. Вони стали розуміти все те, що говорив їм Ісус. Тому що Він їх попереджав, що ви зрозумієте все, що я вам говорю, коли Дух Святий злине на вас. Крім того, вони отримали силу проповідувати. Вони проповідували те, що їм розказував Ісус Христос в силі Духа Святого. Тобто Господь просто всіх цих апостолів використав, які радіоприймачі, як ті телевізори, які, наприклад, на сьогоднішній день у нас з вами, вони всюди. Зараз немає, напевно, такого приміщення, куди б ти не зайшов, щоб там не було телевізора або радіоприймача. І ось Господь таким дивним чином дав можливість, щоб люди прості, рибалки, лікар, митник, щоб вони свідчили про дивні Божі діла. І мало того, що вони ще свідчили на тих мовах, які розуміли ті люди, які прийшли на цей день П'ятидесятниці Старого Заповіту, вони прийшли в Єрусалим. І вони почули свідчення про дивні, чудні Божі діла на своїй рідній мові. Я хочу, щоб ви побачили в цих речах, Бог завжди діє активно. Якщо відбуваються важливі події, вони не робляться тишком-нишком серед ночі. Тому що коли були принесені до народу Ізраїля 10 заповідей, то весь народ бачив це явище. Коли Святий Дух злинув на апостолів, то це бачили і чули, не бачили безпосередньо всі інші люди, але вони побачили результат цього зійшестя Святого Духа. Там тисячі людей були в Ізраїлі. І вони це почули. Не всі вони зрозуміли, не всі прийняли. Але це було видиме проявлення дії Святого Духа. І на закінчення хочу сказати, що дуже важливо для нас те, що Господь благословив церкву, яка примножується. Тому що церква Ісуса Христа не складається тільки з нашої церкви. Весь світ, всюди, де є християни, де вони разом збираються, щоб прославити Господа, щоб йому поклонитись. Оцей весь світ і є церквою Ісуса Христа. І для нас дуже важливий той факт, що Святий Дух благословив нашу країну і в нас проповідується Боже Слово на нашій рідній мові. І навіть якщо приїжджають іноземні гості, от як було це декілька днів, зі Швеції приїжджали, там з Америки приїжджали, то ми все рівно маємо можливість почути на нашій рідній мові Боже Слово. Ми маємо можливість відкрити нашу Біблію і на нашій рідній мові її прочитати. Я думаю, що це, якби уявіть собі, як це було в середні віки, що Біблія була написана на латині, якої ніхто не вчив і не знав,
то наскільки тоді тяжко було доторкнутися своїми руками, своїм зором, своїми думками до того, що говорить Бог. А зараз ми маємо надзвичайний привілей. Ми відкриваємо Біблію і на нашій рідній мові, зрозумілій з самого дитинства, для кожного з нас, ми чуємо, що мені говорить Господь. Хіба це не чудо? Я вважаю, що це дуже велике чудо і дуже видиме для кожного з нас. І я запрошую вас подякувати Господу за те, що в цей чудовий день, в день П'ятидесятниці, Він змінив світ.